солнце это такое, что горячее, желтое. Это звезда. Оно теплое, ясное, желтенькое. Солнце это то, что в хмарке светить. И якщо ти будеш без кепки, ти можеш отримати сонячний удар. Сонце це влітку лише може. А якщо взимку сонце, то тоді лід може розтанути. І може стати літо тоді. Сонце пекуче дуже. Сонце – це те, що нам дає тепло, світ і яркість. Окей. Щоб закриватися. Ну, сонце дає нам тепло. І світ. Сонце потрібно, щоб грітися, щоб ти катався на великах можеш. Тоб у нас було не все время ночь, а було утро. Окей. Тому що Бог його создав. Воно там завжди було. Може бути, хто-то грав в м'ячик жовтенький. И такой, он сильный футболист, он такой попал на небо из целого солнца. Я не знаю, как заловилось, но знаю, что там есть солнце. Оно было на солнечной системе, и оно попало на небо. Окей. То, что в космосе нет солнечной системы. У него есть своя атмосфера. Может быть, когда планеты крутятся постоянно, то оно таки держится. Бо її тримає вітер. Я не знаю, як воно тримається. Але, може, хмарки її тримають. Чи небо. Сонце держится в воздухе, поэтому оно не падает. Окей. То небо тепло. Земля бы зажглась огнем. Или сгорела вообще. То тоді би нічого не світилося і було темно. І було б тоді гаряче, якщо б воно впало на людину. Бо сонце дуже пекуче, що якщо до нього дотронутися, то може дуже легко розплавитися. Якщо сонце впаде, тоді буде взрив. Але сонце ніколи не може опускатися. Сонце лише опускається вночі, бо воно лягає спати. Окей. Воно прячеться, тому що скоро буде ночі. Коли тучки йдуть, то тоді сонце не прячеться, і тучки їх самі закривають. І тоді починається лівень або снігопад. Хмарки перекривають, і все, може бути дощ, може бути гроза. Як, наприклад, на морі крапельки, бо їх сонце світить, вони піднімаються хмарки, і через ті хмарки може бути дощ або сніг, бо тоді може бути холодно, або вони спадають, бо вже немає місця хмари. Тому що облаки пливуть по небу, і не закривають сонце. Окей. П'ятається за таку сторону планети. Оно прячется спать. Оно за горы куда-то прячется. Вернее, вот постелька есть. Оно тоді опускается вниз. Бо якщо воно буде вверх досі і там буде спати, то тоді буде ось у ніч світитися. А якщо воно опуститься, то тоді сонце не буде світити, а буде просто ніч. Нічого не буде світити, лише зірки будуть. Оно дівається на небо, і луна виходить, і тоді становиться ночь. Оно дівається, де сама сонячна система. Окей. Гаряче. Тому що сонце завжди гаряче. І безвкусне. І за вкусом космоса. У нього був несмачений смак. Несмачене, воно гаряче може бути. Дуже гаряче, що в тебе рот може розплавитися теж. Очень гаряче і печене.